Містяни зростанню тарифів не дивуються, але й не погоджуються. Кажуть, навіть та додаткова гривня добряче вдарить по гаманцю, а місячний проїзд виліться у чималеньку суму. Тяжко ще так нам жити, і ще тут додали з тим транспортом. Навіть не знаю, що сказати, чесне слово. Пенсії то не безплатно будуть їхати, а зарплати на тому самому рівні. А ціни на все ростуть. Я вважаю, що це неправильно збільшувати. Ми зможемо оплатити, але є такі люди, які і не можуть оплатити теперішню ціну. То вже тим нікого, навіть, з українців не здивувати. Воно через кожен місяць, через кожну неділю воно є. Що зробити? Була в Києві, там проїзд 6 гривень стоїть. Как бы, ну, Київ і Хмельницький – це різні речі. Тому 4,50, наскільки я не ошибаюсь, це дуже велика ціна для проїзду. Тим часом чиновники запевняють, ціна за проїзд у місцевому транспорті – одна з найнижчих в Україні. До того ж, якість перевезень у Хмельницькому таки покращилася. Якість надання послуг на сьогоднішній день покращилася, тому що в цьому році була проведена дуже висока робота по відстеженню графіків, особливо в вечірні графіків, по відстеженню графіків на протязі дня, по відстеженню кількості транспортних засобів на маршрутах. Та пасажири від такої якості не у захваті. Стверджують, маршрутівки не дотримуються графіків, а у транспорті холодно і брудно, а на додачах перевізники ще й хамлять. Буває такое, все забите, люди не смотрят, что даже с ребенком заходишь, пихаются, толкаются. Якби вони їздили постійно, от стійте, вон сімки вже хвилин 15 нема. Нема того комфорту, нема. Нема. Є такі кондуктора, навіть, що грубо обращаються з пасажирами. Холодно в тролейбусах і в маршрутках, тому що якщо ти, наприклад, добираєшся десь далеко, то досить таки, якщо їдеш хвилин 40 чи годину, то можна добре замерзнути. 20 хвилин, пройшло 3,15 і ні одного в сторону Озерної. Це разве диспетчерська служба працює так, як треба? Я живу на Зарічанській, після 7 оттуда виїхати і з утра доїхати куди-либо, то це дуже складно. Так чи інак, але над проєктом про підвищення тарифів вже поміскували місцеві чиновники. Далі ж слово за містянами. Усі крапки над «і» мають розставити громадські слухання. Тетяна Пресикар, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.